Паралізований зранку центр столиці, сотні автівок з єврономерами в урядовому кварталі. У Києві знову страйкували власники нерозмитнених машин. Водії вимагали відмінити акциз на іномарки старше 5 років. Це б дозволило завозити ці автомобілі дешевше. Чи прислухались до їх вимог урядовці та парламентарі, дізнавався Валерій Бакус. Понад півсотні пасажирських автобусів від самого ранку перетворили майданчик перед Мінінфраструктури на величезну автостанцію. Водії маршруток бажають зустрічі з міністром Володимиром Омеляном, аби озвучити йому свої вимоги. Найголовніша – відставка голови Укртрансбезпеки Михайла Ноняка. Ми не погоджуємося з діями голови Укртрансбезпеки України, точніше, в багатьох випадках з його бездіяльністю, а в деяких випадках з відвертою корупцією. Ми хочемо зустрітися з міністром, по-перше, вимагаємо в нього, щоб він звільнив цю людину. Це перше питання. Друге питання. Нам би хотілося мати можливість завозити в Україну автобуси гірше, ніж Євро-5. На підтвердження серйозності власних вимог ще вчора перевізники обіцяли перекрити проспект Перемоги, заблокувавши одну з найбільших транспортних артерій столиці. Та кажуть, поки вирішили утриматися від радикальних дій. Поки що, якщо ми зустрінемося з міністром і він почує нас, прийме наші вимоги, то я думаю, що перекривати не будемо. Але якщо зустрічі не відбудеться, то ми перекриємо. Міністр до мітингарів вийшов і пообіцяв прислухатися до вимог. Та додав, вже звертався до Кабінету міністрів з проханням відставки пана Ноняка. На жаль, це клопотання не було підтримано. Сьогодні я звернуся повторно. Є певна процедура, яку треба буде дотримати, тому я думаю, що сьогодні, можливо, винесено буде рішення, але звернення з мого боку буде. Тим часом під стінами будинку уряду, як і в усьому урядовому кварталі, ще один пікет автомобілістів. Представники «Автоєвросили» заблокували рух центральної частини міста кількома сотнями автівок на європейських номерах. Вимога – відміна акцизу на ввезення автівок старших за 5 років. Розмитнення автомобіля по нашим підрахункам, якщо це більш свіжий автомобіль, старше 5 років, його вартість тільки платежів до бюджету буде від вартості автомобіля складати 60%. Якщо це автомобіль старший 10, десь приблизно 15-річного віку, то вартість розмитнення буде складати приблизно 120-130% від вартості автомобіля. Заберіть, будь ласка, із обрахунку вартості платежів вік автомобіля і абсолютно всіх задовольнить, тому що саме ставку ставлять на надходження до бюджету за рахунок акцизу. Долю таких автівок з єврономерами депутати вирішуватимуть вже завтра. Голова комітету з питань податкової політики Ніна Южаніна каже, повністю виконати вимоги мітингувальників неможливо. Громадянам буде надано можливість певний період застосовувати знижену ставку вдвічі до тих ставок, які знижені були і так в 5-3 рази. Більше вже зробити просто не може ні парламент, ні взагалі держава, тому що ми робимо цю норму для всіх. І якщо ми чи відмінимо акциз взагалі, чи нівелюємо його взагалі до 10%, як вони там хотіли би від вартості автомобіля, це означає, що держава в цілому недоотримає значну суму надходжень бюджету. Чи блокуватимуть активісти центр міста і надалі залежатиме від результатів завтрашнього засідання парламенту. Валерій Бакус, Олена Стецюк, Максим Кондратенко, Дмитро Шишкін, Заман, АТР.